Ось з Різдвом Христовим прийшла посилка від каналу UMS TV. Зараз розпечатаємо і подивимося, що там. Однією рукою, ну я вже вирізав, і зараз подивимося, що там. О, дивіться, дві шоколадки, мабуть. О, дивіться, яка красота. Чашечка Ох, яка, дивіться. Час. Ну, розпечатуємо, бо не однією рукою не вдобно. Ну, як вже догадалися, дивіться. Прийшло, що нам. Спасибо, канал UMS TV. Отака. Дивіться, яка чашка. От канала UMS TV прийшла. Це, наверное, логотип канала. Подивіться. Дивіться, оце красота. Спасибо, Руслан, тобі. Спасибо, Руслан. Красива чашка, да? Спасибо, Часка. Всім добрий вечір. Всіх з праздничком, Різдвом Христовим. Всім бажаю здоров'я, щастя, благополуччя, любві і всього найкращого. Прийшла мені посилка від каналу UMS TV. Ось така посилка. Я йому відправив, ну, предыдущем відео я йому відправив там тушенку. Він попросив відправити йому мій адрес, і він мені прислав теж посилку. Може, хтось там не пойме, там трошки була шутка. Ну, так, пошутили ми на каналі, в нього на стрімі і везде. Може, хтось там щось не поняв. Ну, це таке мнення. Ну, я не, як би сказати, не постіснявся, я взяв, йому відправив. Він мені відправив ось посилочку таку, теж невеличку. Звісно, від нової пошти я пожидав би трошки лучшого. Зараз покажу чого. Ось дивіться. Він должен бути ровний. Я не знаю, камера или не передасть, или ні. Ось цей вугол йде наискос. Тут вообще якби ударено. Да? Ось. Якби так по коробці. Мені приємно, що Руслан вислав ось таку коробочку із таким подарком. Допустимо, я його розрізав, щоб, ну, не затягувати відео і вам показати. Ось все тут. Бачите, якби що ударено там. Ну, пожмаканий він би б сказав. Дивіться, це вугол, який должен бути рівний, як осі оці. І ось він влуплений, дивіться. Я нічого не скажу. Ну що, не зря по-людськи відноситься до людей. Ми платимо за це. Ось теж, дивіться. Бугри. Ну ладно, то таке. Я розрізав. Ось дивіться, що мені Руслан прислав. Спасибо каналу UMS TV. Ну, так, шутки шутками, ну, приятно. А? Ти включив? Зараз, підождіть. Ну ось, Руслан прислав дві шоколадки. Спасибо йому. Ось такі дві шоколадки. Це не реклама. Спасибо йому. Це якраз моїм двом дітям. Ну, і одна чорна шоколадка. Ось така. Ну і тут чашечка, я так поняв, як я з ним переписувався в Фейсбуці. Він, та й на стрімі ми в нього були. Кому інтересно, то, блін, ну, не вилазить все. Кому інтересно, можете перейти на його канал. Там десь.
Хорошо, Дим, не мешай, тихенько. Я сейчас видео сниму и все. А ты снимешь мою водительную? Да, вот таких динозавриков, где какие они там. Да, только не мешай. Где моя? А смотрите, такая чашечка. Ой, чашечка? О, вот она. Нам вона прийшла на праздник. От красавчика. Діма. Я тебе повітрював. На Різдво Христове. Спасибо каналу UMS TV. І себе. Дім. Не балуйся. Пожалуйста. Так, мені. Ні. Не лізь поки в кадр. Ось така чашка. О, посними мені. Сніму. З чашечкою. Так що, всім спасіба за просмотр. Ставте лайки, да? Ставте лайки. Пока. Дізлайки, підписуйте, каже. Підписуйте. На канал. На канал. Всім удачі, здоров'я. Всім удачі, здоров'я. Все, дивіться, все, яка чашечка. Пить. Так що будемо пити холодний чай. Ні, гарячий. Гарячий чай? Да. Да, Руслану, тобі привіт, тобі спасіба огромне.